Європа створює кібернетичні сили швидкого реагування. За ініціативою Литви у понеділок відповідну угоду у Люксембурзі підпишуть 9 країн ЄС. Це дасть старт для формування кіберкоманд, що допомагатиме державам в разі серйозних загроз в інтернет-просторі. За даними розвідки, значну частину кібератак Росія спрямовує на органи державної влади і управління Литви, а також енергетичний сектор.